Спорт об'єднує. Сьогодні в різних містах України пройшов фізкультурно-оздоровчий захід «Рух – це здорово». Веселі естафети, показові виступи спортсменів, нагороди і подарунки. Миколаїв не лишився осторонь спортивного свята. Зранку на стадіоні у парку Перемоги вже гамірно. Кілька сотень юних спортсменів і школярів, їхніх наставників і тренерів прийшли на масштабне спортивне свято «Рух – це здорово». Подібний захід, розповіли організатори, покликаний об'єднати учасників з різних міст України. Всі в одно время, всі учащиеся школ, ПТУ, учащиеся ДЮСШ, зібралися вместе на центральних площадях міста, сіл, стадіонів, щоб всі вместе провести одновременно праздник. Почали з футбольного матчу між командами Очаківської та Нечаянської ОТГ і показових виступів від Веселинівської і Миколаївських дитячо-юнацьких спортивних шкіл. Бокс, фехтування, художня гімнастика, легка атлетика, бойові мистецтва – все, чим можна займатися з маличком. Семирічна Віталіна розповідає, які елементи виконувала під час відкритого тренування. Робили мостики, прыжки. Широкий касаюсь кольцо, що перевороти і шпагати. Для моїх стадій це дуже цікаво, тому що у нас як карантин зараз, батьки не можуть заходити в зал, вони не настільки викладаються, а тут при камерах, при батьках, вони, звісно, показали взагалі, я в шокі. Молодці, постаралися добре. Поэтому, я думаю, чаще треба таке. Тренери кажуть, рухова активність і заняття спортом – чудова можливість відволікти дітей від гаджетів і водночас загартувати характер. Це дуже важливо для міста, для наших дітей, для нинішнього молодого покоління. Це дуже важливо, щоб у ребят були цілі, задачі і був інтерес к жизни. Во-первых, это интересно. Во-вторых, это развивает людей физически. Вот. Ну, во-третьих, это радость от победы, если вдруг вы победите. Учасники показових тренувань і переможці конкурсів отримали подарунки від регіонального відділення Національного олімпійського комітету і обласного відділення фізичного виховання і спорту Міносвіти і науки України. Я побіділа в конкурсі фото з олімпійцями і виставляла фотографії з Єлією Федоровою і Олександром Абраменком. Понравилось, і тому що вот этот вот процес фотографії був веселим. А завершилося свято спільною руханкою за участю більше сотні дітей і їхніх наставників та різноманітними естафетами. Тетяна Коренківська, Сергій Овчаришин для «Об'єктиву».